Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. В ефірі програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкрупська. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. І зараз ми слідкуємо за вступною кампанією, яка триває і набула такого гарячого періоду. І з нами сьогодні в студії Сергій Васильович Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Так, добрий день. Доброго дня. Бажаю вам доброго настрою в нашому ефірі і, думаю, багато корисної інформації. Сьогодні дізнаємося, що до вступної кампанії, особливості цього року і те, що відбувається саме у вашому коледжі. Отже, для початку, як би так мовити, загальна інформація. Отже, коледж культури і мистецтв. І що це за навчальний заклад і кого ви там вирощуєте, так би мовити? Да, це Миколаївський коледж культури і мистецтв – це вищий навчальний заклад першого рівня акредитації, який вже більше 60 років готує фахівців для культурно-мистецької сфери нашої області. Тобто це майбутня еліта культурна і мистецька. Сьогодні ми готуємо фахівців за такими напрямами, як хореографія, народна сучасна хореографія, за напрямом образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація, а саме це декоративно-прикладне мистецтво. Далі ми готуємо інформаційна, бібліотечна та архівна справа, а саме це бібліотекарі і діловоди. І за напрямом сценічного мистецтва ми готуємо це організатор-режисер театралізованих масових заходів. І останнє – це напрям музичного мистецтва, а саме це керівник самодіяльних творчих колективів академічного хорового співу, народно-хорового та сольного співу і народно-інструментального мистецтва. Тобто якраз ті напрями, які сьогодні вкрай важливі для розвитку культури нашої області. А що таке за спеціальність реставрація? От мене зацікавило. Я зрозумів. Це не окрема спеціальність, це, скажімо так, напрям підготовки, да, яка поєднує в себе три таких основних складових: образотворче мистецтво, кома декоративне мистецтво, кома реставрація. А ми вибрали лише декоративно-прикладне мистецтво. Тобто, хто хоче, вибирає образотворче мистецтво, хто вибирає суто реставрація, але бути реставратором – це не для першого рівня акредитації. Ми потужно готуємо майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Це умовно така виходить? Ні, не умовно. Це Міністерство освіти розробило нові спеціальності, да? І вони об'єднали. Раніше було окремо образотворче мистецтво, окремо декоративне, окремо реставрація. Зараз вони зробили загальну, а вузи саме обирають, за яким напрямом вони будуть працювати. А, тобто ви самі вже обираєте, да, за, да, яким, да, напрямком? Так, так. Ми вже 20 років готуємо декоративно-прикладне мистецтво і так продовжуємо готувати саме в цьому напрямку. Скільки взагалі студентів у вас? В нас ліцензійний обсяг на денному відділенні 199, але ми, це і бюджет, і контракт. Да? Якщо брати суто бюджет, то це 76 місць бюджетних, які ми в цьому році запропонували. Це 76 місць, які потребує Миколаївщина? Так, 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 це ті місця, які ми надали. Як збирається інформація, хто де кого потребує і скільки бюджетних місць буде в цьому році? Дуже просто. Ми є навчальний заклад відомчий під відомством управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації. Вони проводять моніторинг і дають нам кожен рік план прийому. Ага. Коли більше, коли менше. В цьому році ми здали такий план прийому, де приблизно 76. Це на денному. На заочному приблизно 26-28 місць бюджетних, але є контрактні місця. Хоча 99%, ну, 98% – це бюджет. Ми навчаємо на бюджеті. Контракт, знаєте, дуже така ювелірна робота в нас – готувати фахівця мистецького напряму. І так трішки дорого коштує деякі спеціальності, хоча бюджет ми повністю задовольняємо. Угу. Скажіть, будь ласка, яких саме фахівців от в цьому році з цих 76 найбільше потребує Миколаївщина? Найбільше кого потребує, я не можу сказати. Хоча, виходячи з плану прийому, який нам дали в управління, да, то це 24 місця керівник самодіяльного хорового колективу. Угу. Ми співали, співаємо і будемо співати. Ми знаємо, да, нація дуже співуча. У нас є 14 бюджетних місць, це хореографія. Також ми танцюємо, дуже гарно танцюємо, всі любимо танцювати.
Ну, а так, на режисуру дали нам 10 бюджетних місць. Це, я думаю, дуже достатньо. На бібліотечна, архівна та інформаційна справа 12 бюджетних місць. Нам більше не потрібно, адже я знов кажу, це ювелірна робота. Якщо буде група 60 чоловік, ми не вивчимо. Ага. До кожного особистий підхід іде. І з кожного, знаєте... Майже індивідуальне заняття, не так? Майже. У нас є індивідуальне заняття, коли на одного студента можуть бути 2-4 викладача. Ага. Чому? Тому що викладач і 3 концертмейстера, щоб студент мав можливість навчитися робити, працювати в ансамблі. 4 зарплати, розумієте? Ага. Тому нам більш... Це складно. От перш ніж переходити до вступної кампанії конкретніше, хотілося б дізнатися, ті випускники, які випустилися цього року від вас, наскільки вони влаштовані, де влаштовані, не кажу працевлаштовані, тому що, можливо, хтось продовжує навчання, і чи збулися очікування, що ті, кого ви вчили на бюджеті, потрапили саме туди, де вони необхідні? Я вам скажу так, точно, вже є така в нас статистика, де процентів, відсотків десь приблизно 40-50 продовжують навчання. Ага. В нас є в Миколаєві де навчатися, а саме це філія університету культури нашого київського, це Національний університет імені Сухомлинського, саме музичний напрям, де продовжують навчання, це дуже добре. Це говорить про те, що через там 3-4-5 років область ще краще фахівця отримає. Відсотків, от ті, що я кажу, приблизно 40-50, вони працевлаштовані. І працевлаштовані і на селі, працевлаштовані і в районі, працевлаштовані і в місті Миколаєві. Це, я кажу, без перебільшення. Тому що, знов таки кажу, ну, випуск там, от в цьому році ми випустили всього, бюджет і контракт 83 особи. Ну, це небагато. З них приблизно бюджетних та місць, там, десь приблизно 60, да? То для нас це не складно. Бібліотеки потребують фахівців. Райони нам щороку кажуть, дайте нам хореографів, дайте нам керівників, аматорських колективів. Це дуже добре. Чому? Тому що ми знаємо, що тоді, що молодь розвивається. В районах буде зайнято. Да, буде зайнято. В районах буде зайнято. От ми нещодавно їздили Івана Купала. Трикрати знаємо, да? Актово. Возили наших студентів так, щоб вони поспівали. І виступали вже наші випускники, показували свої колективи, дуже було приємно. Я дивився, кажу, ось наше коріння. Просто така існує такий стереотип, що молодь, особливо з районів, з сіл, яка потрапляє в обласне, до обласного центру, вона намагається залишитись тут на місці, або навіть найбільш амбіційні вони переправляються до столиці, так, шукати себе, для себе долі зірок. Зіркової долі, так би мовити. І наскільки це правда, чи можете ви це заперечити? Є таке, адже і дуже прикро, коли приїжджають, ви знаєте, дуже талановиті діти там з районів, з сіл, і хотілося б їх їдти обратно, да? Але їдуть в столицю і залишаються, вступають до університетів, залишаються у нас або там акторами, артистами театрів. Таке є. Тут, знаєте, раніше було цільове направлення. Ага. Пам'ятаєте, да? Коли приїжджав, він вступав за квотою і потім мав 3 роки відпрацювати в собі в тому районі, звідки було цільове направлення. Але зараз скасували цільове направлення. І єдине, ну, треба стимулювати не лише з нашого боку, а, мабуть, стимулювати з боку держави. Тут більше дайте, залежить не від вас. Не від вас. Саме головне – це дайте соціальний пакет. Все. Ага. Дайте нашому випускнику соціальний пакет, дайте йому нормальне робоче місце, він поїде працювати тоді. Деякі райони, наскільки я чую, і селищні, сільські ради, воно вирішує це за допомогою надання навіть житла, так? Так, яке надає сільська рада, а тільки приїжджайте і працюйте з нашими дітьми, з нашою молоддю. І... Навіть не лише сільська рада, навіть приватні сільськогосподарські підприємства дають житло, дають умови, дають зарплату, працюйте. Все. Ага. І є такі, що їдуть. Ну, це добре, що є такі умови, є. І сподіваємося, таких умов буде найбільше. А тепер перейдемо саме до вступної кампанії цього року. Отже, з огляду на те, що було в минулому році, кого ви випустили, чи змінилася картина в цьому році, кого у вас запросили, і скільки взагалі бажаючих було вступити
до коледжу. Знов-таки, тут можна прослідкувати таку традиційність, адже щороку у нас великий конкурс на хореографію. Ми всі танцюємо. Це телебачення сприяє тому, що ми всі танцюємо. Да. В нас непоганий конкурс на декоративно-прикладне мистецтво, тому що у нас дуже гарні фахівці. У нас викладають вони всі члени Національної спілки художників, навіть є такі, які відомі художники не лише в Україні. Це також є нашою гордістю. В цьому році, звісно, трішечки щось у нас не так багато було абітурієнтів на бібліотечну справу. Uh-huh. Є знов такий стереотип. Да? Бібліотека, там тихо. No, no. Знаєте, як сказали? Тихо я вам сказала, або тихо сказала я вам. Пам'ятаєте, було такий жарт в КВН. Але насправді це не так. На сьогодні портрет бібліотекаря, я вже кажу, що треба працювати цілий рік на того, щоб створити новий імідж, новий портрет і популяризувати його серед школярів, що сьогодні бібліотекар – це не просто видав книгу і все. Це не так. Це, ви знаєте, можливо, і так бачили, що сьогодні бібліотеки, вони також і співають, і танцюють, і вони стають осередками культури взагалі так, на місцях. Так. І тому, я не знаю, будемо працювати, краще проводити піар-кампанію, щоб дійсно пішло багато бібліотекарів. Так, в цілому є традиційність. Я не можу сказати, що там гірше, ніж в минулому році. Можливо, через те, що дуже багато коледжів, ви знаєте, а випускників не так багато. Тому, так, знаєте, складніше трішку було на деякі творчі спеціалізації. Але я вважаю, я думаю, що план прийому ми закриємо. Буде закритий план прийому. Проблема з заочним відділенням через ці сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання. І ось тут знов-таки вона працює за бібліотекою в селі. Немає фахової освіти. Треба поступити до Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Що треба зробити? Піти здати ЗНО. Що вони кажуть? Оце ми з дітьми будемо сидіти, ми вже не пам'ятаємо це ЗНО. І в цьому році... Трішечки складно. Трішки складно з заочне навчання. Але а взагалі, якщо забрати оцю версію ЗНО на заочне відділення, як раніше приймалися на заочне відділення? Дуже добре. Був конкурс. Наприклад, 7 бюджетних місць, в нас поступали там по 13, по 15 осіб, які сплачували кошти. Тому що сьогодні знов починають дивитися на диплом, на фах. Чи за фахом ти працюєш, чи не за фахом. У нас завжди було дуже гарні конкурси. А от останні роки, особливо в цьому році... Це просто складалися іспити при вступі, так? Вступні іспити були. Спеціальні іспити якісь? Да, творчий конкурс, якщо це на творчу спеціалізацію, і там українська мова. І було ж дуже добре, і вони їхали. І ми якраз село, ми готували заочно для них фахівців. Ну так, тому що випускник, якби він хоче, не хоче, він закінчує школу, він буде здавати ЗНО разом зі всіма. З ДПА, да. А бібліотекар, який працює, наприклад, в тій самій бібліотеці, і він фахівець, але не має фахової освіти, це потрібно готуватися до ЗНО ретельніше. Вони хвилюються, я ж кажу. Мені стільки років, а я піду це здавати ЗНО. Так, от, наприклад, як на мене, то просто... Психологічний бар'єр може так, бути. Так. Наприклад, та ж режисура. Да? У нас дуже багато клубних працівників, там завклубами, худруки, вони знов-таки не мають фахової освіти. І немає ЗНО, і ми не можемо їх взяти. Хоча у нас фахівці, ми готові готувати. Ну, а якось ви збираєтеся підіймати це питання, чи це якось... Це вже на рівні вже закону про вищу освіту поставлено. У нас постійно щось змінюється. Можливо, якщо там коледжі всі об'єднаються з таким питанням, хоча б щодо заочного навчання. Я думаю, що на це не підуть. Не підуть. Ви чули, що в цьому році 11-класник, людина, яка здобула повну загальну середню освіту, якщо вона вступає на основі базової загальної середньої освіти, зробили, щоб вона може вступати лише на контракт. Все. Тобто, якщо ти маєш 11 класів, вона здав ЗНО. Раніше брав атестат за 9 клас, свідоцтво, йшов і поступав. Лише на контракт в цьому році і все. Угу. Тому, що ми можемо сказати? Це вже як там зверху. Ну, і хотілося б більше почути про специфіку складання іспитів саме у вашому коледжі. Адже специфіки, я думаю, аж забагато. Специфіки, так. Да. У нас були коли творчі конкурси.
уявіть собі, там приблизно 50 хореографів, на кожного десь приблизно 20 хвилин. І це зранку до вечора вони всі танцювали, всі співали, всі грали. Там хто актори, ну не актори, а режисура, вони там свої показували творчі якісь витвори. Було дуже цікаво. От, наприклад, сьогодні у нас другий іспит – це українська мова. Вони тести пишуть. То для них вже, знаєте, складніше. Буває таке, що 11 балів – творчий конкурс, українська – 4-5, ну, але він танцює. Розумієте? І що робити? Є. Ні, ну, дивимось. Значить, не прийшов, не прийшов. Значить, будуть, ну, тут вже буде стимул вивчити мову і навчитися писати грамотно. І наступного року, хоча вже наступного року не пройде. Тому що вже тільки 11 класів і на контракт, на жаль. Угу. Ось така ідея специфіка. Але було дуже цікаво. Діти, ви знаєте, в них, ну, от я виходив, дивився, очі палали. Вони хочуть, їм хочеться навчатися, їм цікаво, вони хвилюються, вони там танцюють на вулиці, ті співають, така, знаєте, на фалєшці. Що такого особливого потрібно показати, щоб на тебе звернули увагу і сказали, так, це наш студент? Я завжди казав, перше, бажання навчатися. В очах повинно бути, я хочу навчатися. Друге, не повинно бути сумніву. О, вдруг в мене не вийде, вийде. Я найкращий, та, я найталановитіший. Ну, і третє – це показати свої таланти, які вони є, найкращі показати все. Якщо… Ну, хореографи, зрозуміло, танцюють. Так. Вокалісти, зрозуміло, співають. І перевіряють музичний слух. Ага. Інструменталісти грали і також їм перевіряли музичний слух. Режисери їм не повезло більше всього. Чому? Тому що вони їм треба і заспівати, і станцювати, і зіграти, і етюд показати, і вірш розповісти, і байку, і гумореску. Тобто зробити міні таку виставу. Ага. Все. Художники 2 дні малювали. В них було 2 етапи, вони з натури малювали, виконували такі завдання. А ну, бібліотекарі і діловоди, вони складали українську мову і історію України вже у нас. А чи є якась така система оцінювання специфічна? Тому що мені здається, що дивлячись на такі творчі конкурси, дуже багато грає суб'єктивна точка зору. Я тільки хотів сказати, да, у нас є критерії оцінювання, розроблені, там, да, наприклад, там, щоб мав там, слух, там, ритми і багато іншого, але є суб'єктивно. Сподобався викладачу чи не сподобався. Сиді, наприклад, приймає екзамен куратор групи, який буде вести, йому сподобався, він має вже, це сугубо суб'єктивне. Тут навіть, якщо давати апеляцію, на що? Ну, от я вважаю так, дуже гарні там виворотність ноги, там ще щось кажуть, як хореографи, і все. А чи буває так, що якщо, наприклад, бажання навчатися і співати перевищує там рівень слуху, наприклад, музичного, буває, що все одно беруть дітей? Буває, буває таке, що дійсно людина, знаєте, як я казав, не має цього сумніву, да? Вона... Впевнена, що буде навчатися, я думаю, що буває. Буває. Я особисто не приймаю участь у творчих конкурсах як екзаменатор, да? Але буває, сиджу, дивлюсь, то звісно, що буває харизма, є харизма, да. Ну, значить буде навчатися. Навчатися. Далі ми для того ми беремо, щоб навчати далі. Так цікаво слухати про вашу наступну кампанію, все настільки суб'єктивно і відносно, тому що можна поступити навіть завдяки харизмі. Так? Харизма, ну, так. Мені здається, що більшість ваших абітурієнтів – це ті, хто вже цілінаправлено давно йшли до вашого коледжу. Тобто це вихованці якихось гуртків, там, студій, театральних, танцювальних. Так. Дивіться, ми в якоїсь мірі є монополістами, зараз поясню, в якому плані. За 63 роки вже стільки наших випускників є керівниками творчих колективів, які вже цілеспрямовано готують для нас абітурієнтів. Буває, телефонують, ой, такий талановитий, послухайте. Ой, я вам такий талановитих дітей привезу, я такий талановитих. І вони йдуть, ми працюємо з ними, навіть якщо там 7-й клас, 8-й клас школи, ми вже з ними знаємось. Вже знаєте про них, що да? Вони мають в перспективі. Да. І стати. Наші випускники, вони якраз нам і поставляють наших абітурієнтів. Бо, знаєте, є такий колектив, я не буду казати, який, там випускниця вже дуже-дуже багато років керує і каже, все, от я вам даю, от він випускається, це вже буде керівником мого колективу, я піду на пенсію. Ні. Знову, ну, буває таке, знаєте, ідея, поступив, поїхав до Києва, або ще щось, є і такі.
Що хотілося б от, з огляду на ту кампанію, яка проходила в цьому році, ну, крім тих питань, які ми говорили, що б хотіли б на чому наголосити для майбутніх ваших абітурієнтів? Наступний рік, можливо, хтось замислюється обрати саме ваш навчальний заклад. От я хотів би звернутися до батьків. Дуже часто батьки нам кажуть, ну і ким він вийде, ну і ким вона вийде. Я говорю, ви знаєте, у нас так же само, ну то так же можна сказати і про юристів, да, і там про там, економістів. Справа в тому, що наш випускник має стати після випуску, да, має можливість бути заслужена артистка Ірина Бабенко українського театру. Наша випускниця, заслужений артист України Андрій Мастренко в Київському театрі, народний артист України, нині він, на жаль, його нема, це Андрій Жигалкін, народний вчитель України Сергій Січко, директор муніципального колегіуму нашого, керівник хору Омелян Шпачинський, Анатолій Затурян. Я можу перераховувати, тому чому хвилюватися. Я завжди кажу батькам, от як дитина буде навчатися? От тим вона і стане. Якщо вона буде плохо навчатися, піде тоді на ринок, і в нас і юристи на ринку є, і кандидати, і доктори наук, ми всі знаємо це. Ось саме це не треба боятися. Про будь-яку професію. Про будь-яку професію. Я сам є випускник нашого коледжу, тоді було училище культури. Сьогодні я директор. Я колись сказав одній там, да? Також вона не знала, чи ти, чи не йти. Я кажу, та буду директором коледжу, я піду, вона буде. Все може бути. То от це саме головне. І ще хочу сказати, що якщо не буде в нас абітурієнтів, в нашому навчальному закладі, то не буде культури. Ми там музичне училище, університет культури, да, в комплексі, ми якраз і є цей фундамент для розвитку культури нашого краю. Тому не хвилюйтесь. Потім в подальшому буде казати, о, от моя донька там, або мій син, це є корифей там, розвитку якогось мистецтва в нашому місті. А я можу сказати, це Юнги керівник Елла Акманова, Джерель це керівник Макарова, Смикова Тетяна це дивертисмент, це кращі колективи, Захарова Капріс, наші випускники. Все. Тому йдіть, не хвилюйтесь, не бійтесь, ми зробимо з вашу дитину найталановитішу, найкращу. Ну, знаєте, коли до цієї студії приходять інші навчальні заклади, ну, такі, які вчать нібито серйозним наукам, так? Ну, відносно, не ображайтеся. Ну так, просто як можуть подумати оті батьки, про яких ви говорили. Вони заохочують багатьох дітей, що в нас, крім навчання, в нас є ще позашкільна освіта, у нас багато там гуртків, у нас можна тим займатися. Ваше все навчання – це та сама позашкільна їхня освіта. А в нас сказати треба так. У нас це, знаєте, такий великий творчий механізм, де в переривах ви будете вивчати історію, філософію, там, якісь дисиви. А в цілому у нас, повірте, у нас постійно концерти, фестивалі, конкурси, і по-іншому ми не можемо ніяк. От зараз поїхав наш випускник і студент в Італію на конкурс гітаристів. Перше місце, друге місце і дипломант в Італії. Що потрібно зробити тим, хто вже знає, що він по балах, наприклад, пройшов? Прийти 28 липня, подивитися на рейтингові списки. І якщо немає оригіналу документу, да, і він вирішив нас почати віддати оригінал документів до приймальної кампанії, і все. І потім прийти вже 29 серпня або 1 вересня і кричати «Ура! Я студент Миколаївського коледжу культури і мистецтв». Якщо ці студенти з області, де вони проживають? Гуртожиток. Є гуртожиток. Є гуртожиток. Видається, ми даємо гуртожиток. У нас 5-поверховий гуртожиток. Причому, знов-таки, дуже там весело жити, адже там музичне училище. Я себе уявляю. Там музичне училище, один поверх, ми два поверхи, актори українського театру, російського театру, театру ляльок, філармонії, все це в нас гуртожитку. І над всіми хореографи, які танцюють всім на голові, так? Ні, ну що, ті танцюють, ті співають, ті малюють, ті там ще щось роблять, там весело їм. Дякую вам за інформацію надану, за таку цікаву розповідь, нетрадиційну, про свій навчальний заклад. Сподіваюся, що всі ті абітурієнти, які до вас прийшли цього року, вони дійсно будуть працювати на благо нашої культури, культури Миколаївщини. І дай Боже вам здоров'я, вашим викладачам, що і наснаги навчити, передати і виростити гідне покоління з тих абітурієнтів, які вже вступають до вашого коледжу. Дякую, так і буде. Так і буде обов'язково. Дякую вам. Я сьогодні, нагадую, з нами в студії був Сергій Васильович Мицик, директор Миколаївського коледжу культури і мистецтв.
До побачення, до нових зустрічей. Дякую нашим глядачам, що залишалися з нами. Заходьте до нас ще по вівторках, якщо хочете дізнатися, чим живе освіта нашої області. До побачення, до нових зустрічей.